Всех приветствую из студии Укрлайф ТВ вместе с Дмитро Корчинским. Здравствуйте, Дмитрий. Витаю. Здорово, что пришли, потому что, ну, начнем мы, как всегда, с искусства. Потому что вот буквально через несколько дней, 21 числа, если быть точным, в городе Киеве, в доме архитектора, что тоже как-то созвучное настроение, будет премьера нового, я бы сказал, такого творения, как там у Хайдеггера, как истоку художественного творения, творение Дмитра Корчинского. На сей раз это такая драма, да? Это, в общем, как драматург Корчинский снова вот утверждает себя. И называется это «Виденская кава». «Виденская кава». Наконец-то мы каву будем не пить, как везде, что с Киева, этих вот аппаратах, да? А как-то бескорыстно созерцать, наслаждаясь вот чему, Дмитрий, что это? Приоткройте, наверное, завесу над тем, чего, что ждет наших зрителей и тех, кто дойдет. Це розкішна постановка. Почалося все з п'єси. І вона ґрунтується на широко відомому факті, що в 1913 році у Відні одночасно мешкали буквально на сусідніх вулицях, терлися ліктями, зіштовхувалися десь там в під'їздах, в прохідних Фрейд, Гітлер, тоді ще, який мріяв за кар'єру митця, Сталін, Троцький, Тіто, до речі, там теж був. І от вони всі там разом терлися. І мені здалося цікавим зробити п'єсу, що всі вони відвідують одну кав'ярню. Всі ці люди, де за кельнершу гастарбайтерша з Галичини. І от вони залицяються до неї, інтригують, сваряться, з'ясовують стосунки політичні, ідеологічні, любовні, от будь-які ці. І от навколо цього зробити таку от штуку, частково навіть бурлескну. І це тим більше цікаво, що все-таки, на мій погляд, тоді багато що починалося. Це люди, які значною мірою створили світ, в якому ми зараз мешкаємо. Вони визначили ті основні ідеї, які ми дожовуємо ще по сьогоднішній день. І, мабуть, будемо ще довго жити от в руслі того, про що думали вони. Тобто це такий собі початок. От початок перед катастрофою, скажімо, 13-й рік, наступний рік вже починається загальна європейська катастрофа, Перша світова війна. І цікаво те, що ми знаємо, хто будуть ці люди, а вони ще про себе це не знають. І можна поза сумнівом піти зараз на факультет політології в університет, вчитися там 5 років, так нічого і не зрозуміти. А можна піти в театр, посидіти 2 години, і ви будете розуміти все основне, що вам потрібно знати про політологію, за 2 години. І за не такі вже великі гроші. Менше, ніж вам доведеться заплатити в університеті. От інтересно, просто цьому вже предшествував спектакль і фільм, которую мы здесь представляли, и 2 книги. То есть в какой-то довольно короткий период Корчинский себя, как сейчас говорят, это ужасно наоборот, но я его повторю, позиционирует не столько как там, не знаю, боевик какой-то, организатор всяких беспорядков, вот так даже иногда. Еще и страшнее тут слухи до нас доносятся, что просто какой-то там, не знаю, внедренный агент, а человек, который вот предался вольным искусствам. Да? И вопрос-то, он такой все-таки пушкинский, вот из Моцарта и Сальери, про сегодня о музыке я говорил только что с Юрием Шутко. Как много этих избранных счастливцев праздных, вот, на кого это ориентировано? То есть это же нужно иметь свободное время, нужно иметь определенную подготовку, ну, даже художественное развитие. Я знаю, что вот ты много работал там, например, с Ильей Киевой, даже об этом в Фейсбуке было, вместе ездили в Италию, там, с кем-то еще, наверное. Но это все такой почти юмор, а всерьез, вот, кому адресованы эти и книги, и фильм-спектакль, и снова спектакль? Ну, важко сказати. Взагалі, коли людина пише щось, вона, поза сумнівом, пише, так би мовити, для ангелів. Або для людей, яких вона перед цим читала сама. Тобто ми ж розраховуємо завжди на ту публіку. Скажімо, от мені було б цікаво, як би це прочитав, наприклад, як би це сприйняв Томас Ман, для прикладу. Чи який-небудь Джойс, чи ще там, чи Плутарх. Тобто, насправді, людина завжди посилається от туди, от до цих, от до великих мерців або до великих сучасників, коли вона пише, вона їм адресує це діло. Який сегмент публіки сучасної це сприйме, сказати важко. Ну, я думаю, що це наша звичайна публіка, комбатанти, злобні націоналісти,
і всі ті люди в Україні, які тут шукають що-небудь, намагаються ухилятися від роботи, від продуктивної праці, і заміняти її якимось розумуванням, можливо, активністю вже останні роки. От, власне кажучи, на цю публіку. Ясно, що це інтелектуальна драматургія, це інтелектуальний театр, але мені здається, що і він має бути так само в Україні представлений. Цікаво те, що це певною мірою змагання. Ми знаємо, були колись поетичні змагання. Там поетичні змагання в Блуа, наприклад. А це, так би мовити, змагання театральне, тому що одна трупа, один режисер, Ігор Марусяк, ставиться в Києві. І це така от Чеховщина, це постановка, яка на все на психологічних нюансах. І це, власне кажучи, певною мірою традиційна постановка. Те, для чого ми ходимо в театр. Ми ж не ходимо заради атракціону. За атракціоном ми ходимо в цирк. А в театрі ми хочемо побачити от саме гру обличчям. Ми хочемо побачити от драматургію, як ходять на акторів, наприклад. Нам все одно, що він буде робити, в якій п'єсі грати. Але важливо, як він це робить. От як це зроблено, і так робить Ігор Марусяк з цією п'єсою в Києві. А в Одесі Олексій Коломійцев – це, можливо, найбільш скандальний сучасний український театральний режисер. Дуже талановитий, він ставить по-своєму, і це буде, я так думаю, бурлеск-скандал. Там буде музика, я не був на жодній репетиції, боюся там бувати. І 27-го прем'єра буде в Одесі. Уже цієї постановки, тієї самої п'єси. Цікаво буде подивитися, яка вийде цікавіше. Ну, а вот с площадками, я понимаю, что вопрос такой, может быть, организации, он такой не очень удобный, но в Киеве все же дом архитектора, а ну, не какой-то театр там наш ведущий, да потому что у них там репертуар, все забито, или даже вы не обращались в театры? Ну, в театрах, ну, справді, зараз театральне життя переживає якийсь такий ренесанс в Києві, десь близько 80 театрів працює. Це не так багато, от в Парижі, наприклад, 500. Це різні театри, великі, маленькі, але от вони не порожні, що дивовижно. Тобто публіці навіщось це потрібно все. І ми просто підібрали зал достатній, тому що більшість цих театрів все-таки розраховані на 150-200 людей, а там зал на 400 місць. На балкони прекрасні, такі скрипучі крісла, там буде трохи підскрипувати. А коли буде люди волноватися, буде, там буде скрипіти. Ну а в Одесі який зал, що за площадка, звісно вже? Що ми вже проанонсували, так прямо от, хто в Київ не успів, зразу в Одесу таке. Так, в Одесі, я чесно не пам'ятаю, як називається цей театр. Це театр, і там так само, там 27-го і 28-го. Там просто був конфлікт з режисером, да, йому запрещали, як-то от були такі слухи, там плітки чутки, що там не давали, увольняли, що ставиш Корчинського, це якийсь визов тут, як-то відсилка. Якісь інтриги, він тих акторів, яких він взяв для цієї постановки, виник скандал в театрі, з якого він взяв цих акторів. Ну, я так думаю, що навіть не стільки із-за Корчинського, скільки із-за Коломійцева, тому що він сам по собі така от фігура занадто помітна, занадто епатажна, занадто скандальна. Ну, мабуть, таким і має бути театральний режисер для того, щоб звертати увагу. Але от все, що він робить, це завжди сильно помітно. Ну, все, що прийдеться, поскольку нас смотрят, в общем-то, безграничное количество не только подписчиков, но и вот таких случайно забредших любителей искусств на Украл.ФТВ, в ТВ, да, есть такие люди. И бывает, что очень много просмотров, и именно у Дмитрия Корчинского, да, не только те, кто понимает украинский язык, я говорю по-русски с тобой, меня тоже понимает разная аудитория, но по Одессе, ведь возникает сразу у какой-то части даже наших подписчиков или там каких-то зрителей вопрос, не есть ли это такой продуманный, расчетливый, какой-то циничный ход Корчинского именно в Одессе показать спектакль, по сути говоря, драматурга с именем, которого связывают не только революцию достоинства, но и события в Одессе, там, 2 числа, да, вот, поджог этого здания, там, облсполкома и так далее. Вот насколько эти события, ну, просто если коротко их откомментирую, и насколько вот это... Не, ну я не брав участь в подеях 2 числа.
І ну, Одеса – українське місто, там найбільш активна українська публіка, там сильні українські організації громадські. Вони перемогли якраз 2 числа, вони задушили там активний сепаратизм. Зараз продовжують активно чити. Взагалі, Одеса справді бурхливе місто. Мене навіть свого часу завжди дивувало, що, здається, курорт, море, пляж, і так очікуєш якоїсь такої розслабленості. Але ще в 90-х роках я помітив, що от в Одесі вони дуже швидко стріляють, швидше, ніж кияни. Тобто у нас в Києві, наприклад, чи навіть Дніпропетровську, навіть в тому самому Донецьку, ну, от багато що вже зробили, якщо конфліктна ситуація, спробували вирішити так, витягнути гроші таким способом. Ну, якщо вже не вдалося, то вже вдогонку давай ми його застрелимо. А в Одесі не так було в 90-х і певною мірою лишається по сьогоднішній день такий типаж населення. У них перша думка, коли виникає якась трудність чи конфлікт, так давайте його застрелимо. І от між оцією думкою, яка промайнула, і натисканням собачки, у них проходить дуже мало часу. От чомусь от навпаки. Тобто така от якась холерична публіка, певною мірою лівантійський, можливо, темперамент. Але, бійні кріка, да? Але, та, але стріляли там завжди легше і швидше, ніж в інших регіонах України. Я кажу, стріляли це просто як один з маркерів, показчиків, скажімо, темперамента. І поза як цей темперамент все ще зберігається в Одесі, незважаючи на відток, скажімо, єврейських громадян, який здійснювався останні там, 30 років інтенсивно з Одеси, все-таки там оця от суміш така от поліетнічна, яка утворює власне цей типаж одесита, вона лишається такою от собою. Ну і ясно, що там потрібно робити театр, тому що хто ж краще сприйме постановку, тим паче контроверсійну постановку, ніж люди з левантійським темпераментом. Угу. Тобто хочеться, щоб публіка, скажімо, або влаштовувала гучну овацію, або гучно обурювалася. Тобто хочеться реакції. Адже що нам хочеться? Реакції. Угу. Ну і тим більше, якщо там, не знаю, хто буде грати Гітлера в тому спектаклі, да? Ну, Одеса, це ж ще й оборона Одеси, це ще й окупація, там є всякі, опять ну, же, це така ну, нас... много чого можна спомнити. Ну, кажется, в цьому смислі тут не треба переживати, тому що ця п'єса в дусі поміркованого антифашизму такого. І я думаю, що вона буде цікава і троцкістам, і феміністкам, і всім, кому завгодно. Тобто тим людям, які перебувають в мейнстрімі якомусь ідеологічному. Дмитро, ну зараз тоді от твоїх спектаклів к обществу спектаклі, як пошутив би Гідебор, і у нас є на що посмотреть, і я не можу от как-то пройти мимо, скажем так, твоїх коментарів к этим событиям в Керчі. Да, от що це було такое перший раз за всю історію независимой України, на, в общем, на нашій території, в нашому Криму, да, происходит то, чого, в общем-то, не було ні в Росії, ні в Україні, а от в Америці, оттуда все как-то. Мы об этом только знали. И сейчас этот вот массовый расстрел, сейчас это переквалифицировано вроде бы там из теракта. Вот как к таким явлениям надо относиться, что Дмитро Корчинский насчет думает? Ну, по-перше, треба розуміти, що скрізь, куди приходить Росія, там одразу дві речі виникають. З одного боку безпреділ спецслужб, а з другого боку терор. Вся атмосфера дуже невротична, російська. І цей невроз постійно накручується. Він накручується засобами масової інформації, інтернетом. Скажімо, російський інтернет – найбільш брудний інтернет в світі. Якщо ми подивимося китайський інтернет чи турецький інтернет, ну, для тюркомовних народів, арабський, який завгодно, європейський, там значно більше ввічливості. Тобто не дозволяють. Якщо ти хочеш напитися лайна до схочу, це треба йти в російський інтернет. Тобто це дуже невротизоване середовище само по собі, і цей невротизм постійно ще накручується. З одного боку, це пригнічення політичне і соціальне, але з другого, от під цим от пресом буяють власне істерики, неврози, от все це. І ясно, що це має якимсь боком виплескуватися.
І от воно виплескується в такий спосіб. Справді, воно часто виплескується в терор. Що значить не було? Давайте згадаємо оцих от хлопців, які відстрілювали їхню поліцію, де там на Далекому Сході, по-моєму, чи десь там в Сибіру ця от група була. Все-таки ті люди, які найшвидше реагують на будь-яке приниження, це кавказці. Яка кількість терактів, яка кількість вбивств. Власне кажучи, РФ – це країна, де щодня відбуваються теракти. Ясно, що вони переважно локалізовані на Північному Кавказі, ці теракти. Але все одно. Тобто там теракти і за межами Північного Кавказу відбуваються разів в 1000 частіше, ніж, наприклад, в Україні. Себто те, що там щось таке мало би виникнути, це очевидно. Тим паче, що ця от вся от накрутка, яка є по засобах масової інформації, все, що там робить влада, як вона подає це діло, воно просто спонукає насильство. І коли влада думає російська, що вона каналізує це насильство виключно проти своїх ворогів, так не виходить. Тобто режим завжди помиляється. Всі розрахунки оманливі. Просто тому, що це люди. Людина завжди потерпає збитки, як написано в Корані. І само собою, що це насильство і всі ці жорстокості мають бути. Вони переважно побутові. Там людина зарізала собутильника, там вона когось утопила, там якесь там має масове побоїще. Ну, тут, от, скажімо, в такому в американському дусі все було зроблено. Хоча подробиць ми ж ще не знаємо остаточно. І навряд чи дізнаємося. А навіть коли ми будемо знати подробиці, ми не будемо їм вірити. Тому що всі засоби масової інформації, всі повідомлення московських окупаційних властей і поліції, вони брехливі по принципу. Тобто це буде лишатися загадкою аж до звільнення Криму і до того, коли нарешті вже українські правоохоронні органи зможуть займатися якимось там заднім числом цією справою. Угу. Зараз там назначено у нас прокурор ведет розслідування, но он обращается к открытым источникам, так написано, да? Вот интересный ход. Действительно, первая реакция была там, кто-то даже, директора она сравнивала с Бесланом, конечно, несравнимые трагедии, там были где-то заложники, там была война. Здесь постоянно подается российской пропагандой, что вот Крым, он так бескровно был присоединен, потому что там все хотели. Наверное, этот парень что-то он еще хотел, когда он действовал так. То есть получается, что это какие-то, ну, по большому счету, это первые жертвы вот этого бескровного якобы присоединение Крыма к России, да? Так, я думаю, да, можна, я думаю, так. Це саме так і потрібно трактувати. І нічого безкровного не буває в історії. І якщо Крим безкровно був приєднаний, то 100% що крові там буде литися іще дуже багато в ході всіх подальших подій. Тобто Москва – це те, що несе страждання завжди. Вона приносить так всю історію. Ми можемо подивитися всю історію цієї ракової пухлини на тілі Євразії і побачити, що скрізь, куди вона досягає, збільшується кількість страждань, збільшується кількість жорстокості, збільшується кількість бісівщини різноманітної. І це очевидно. Тобто це абсолютно логічно, це мало статися і буде ще багато такого на окупованих територіях. Давай немножко перейдем к бесовщине, это в другом спиритуалистическом каком-то смысле. Вот я не очень понял, потому что в этой студии много приходит специалистов, разъясняя, что есть вот единая церковь православная, она, в общем, так называется, УПЦ, и вот все эти приходы. Ну и, ну, если коротко, то первый, наверное, коштрих, это была ли, на твой взгляд, на самом деле попытка, инициированная какими-то людьми, идти там в Лавру, чтобы что-то отвоевывать, или это просто, ну там, скажем так, локализовали людей, которые, ну, не очень понятно, что они хотели, да, это вот из информповодов. Ну, а второе, надеюсь, что ты разъяснишь мне, что такое вот разрыв этих евхаристических связей, то есть теперь всех, получается, россиян, которые ходят у себя там в церковь, РПЦ, да, и на Афон нельзя, и куда-то туда нельзя, и вот, ну, две таких части. Ну, те, що було в Лаврі, я підозрюю, що це якісь були тітушки, найняті самими лаврськими цими представниками УПЦ і ФСБ. І
просто поліція їх локалізувала, бо вони сильно підозріло виглядали. Угу. Щодо розриву євхаристичного єднання, то, власне кажучи, Москва зробила те, що давно мало би зробити світове православ'я, тобто розірвати євхаристичне єднання з цією небезпечною сектою. Адже от треба просто порівняти, що ми маємо перед собою. Ми маємо Вселенський патріархат. До Вселенського патріархата, як і до будь-якого витвору рук людських, а не лише божественних, є дуже багато претензій, було і було весь час. Але тим не менше, це інституція заснована, виникла в часи Константина Великого в 4 столітті, і яка має величезну, власне, історію православ'я, це на 80% історія цієї Вселенської патріархії. Подобається нам це чи ні. І, тобто, це величезна традиція, власне кажучи, це і є становий хребет православ'я, якщо так можна сказати. І що цьому протистоїть? Цьому протистоїть секта, яка виникла в 1943 році. Зусиллями зовсім не Костянтина Великого Рівноапостольного, а Сталіна, який був атеїстом і комуністом і знищив десятки тисяч священників. Бо людей, які вважали себе православними. І от виникає ця структура в 1943 році, поза сумнів, з політичних різних міркувань. По-перше, важко було пояснювати американським християнам, чому вони мають допомагати радянському, безбожному Радянському Союзу, який знищує християн, а не, наприклад, Гітлеру, який дозволяє відкривати церкви і вести вільне релігійне життя на окупованих Німеччиною територіях. По-друге, Сталін тоді розумів, що от православне середовище в тих місцях, які його цікавило, його ж цікавили Балкани, його цікавив Близький Схід, ну от все те, що завжди всіх цікавить. Що якщо вести нормальну православну політику, то ти отримаєш величезну кількість агентури і можливість працювати і впливу в цих регіонах усіх, ну, от, в православних. Якщо НКВД в 20-30-х роках спиралася переважно, черпала, скажімо, кадри, черпала там за кордон, для своєї роботи за кордоном, це в єврейському середовищі і в середовищі соціалістичному, комуністичному вони знаходили, то потім це спроба от в цих от регіонах, там, де Балкани і там, де Близький Схід, поза сумнівом, це потрібно через православні, по православній лінії йти. І, власне кажучи, православна агентура доволі пристойна, вони мають і по сьогоднішній день, і ще Москва в усіх цих місцях. Ну, плюс ще Сталін же взагалі був, скажімо, здійснював таку собі реставрацію. Повернув погони, шаблі для начальників залізничних станцій, чорні ходи для прислуги в нових сталінських будинках, які будувалися вже з кінця війни і по смерть Сталіна. І ясно, що, скажімо, таке оце дресіроване православ'я потрібно було так само в цій от новій, скажімо, новій парадигмі реставрації. І оце от доробле існувало довгий час. Тепер у них вже нема КПСС і, скажімо, православ'я – це якийсь замінник КПСС. А от як, на той взгляд, прибіття, извини, зайшов такий в церкві переход такий плавний під там, не знаю, Горбачева, Ельцина, Путина вот в России, да? Это же тоже, наверное, было, ну, не то что болезненно, какие-то слухи ходили там про торговлю водкой, там какие-то миллиарды нажитые, вот попробуй там. Ну, хворобливого ничего не было, тобто вони займалися всім, чим звона. Ясно, що з розвалом Союзу вони отримали нові можливості для збагачення. Угу. Вони отримали нові можливості для збагачення і ще більший симбіоз зі спецслужбами у них виник. І от, скажімо, оце от утворення, оцей от державний департамент в тілі сьогоднішньої ерефії протиставляє себе світовому православ'ю. Це протиставлення себе світовому православ'ю. Це розрив Євхаристії, да? Так, це розрив Євхаристії. І добре, мені здається, що все чудово.
Тому що все виглядає добре. Тому що це насправді світове православ'я давним-давно мало би розірвати євхаристичне єднання з цією сектою спецслужб. Насправді. Це великий успіх України. Тому що, поза сумнівом, те, що світове православ'я сьогодні ворог ерефії, це великий успіх. Ми зацікавлені в тому, щоб у ерефії ставало більше ворогів. Ми ведемо з ними війну, і табір своїх союзників і противників Росії потрібно весь час збільшувати. Тепер в цьому таборі це православ'я, а на православ'ї засновується новий російський міф. Це культ Побєдобєсія з одного боку, а з другого боку – це казьонне православ'я. І от тепер серйозний удар наноситься по оцьому новітньому культу їхньому, і це так само дуже добре. Тобто все йде зараз дуже добре, на мій погляд. І поза сумнівом будуть якісь труднощі на цьому шляху, але уже те, що зроблено, це велика річ. І я вам скажу так, що от після досягнення державної незалежності в 91-му році, це найбільша історична подія, яка сталася. Все-таки. І через 50, через 100 років діти будуть читати в підручниках про набуття незалежності Української церкви, про позицію Вселенського патріарха. І саме це вони будуть пам'ятати. Хто там скільки вкрав, вони пам'ятати не будуть. Це не залишиться в підручниках. А це залишиться в підручниках. І потрібно розуміти, що ми присутні при історичної важливості подіях. Це дуже важливо. І це дає нам шанс українським православним стати в авангарді Вселенського православ'я. Скажімо, сформувати ті структури, які будуть такою войовничою церквою, церквою Бога живого по-справжньому. Тому що поки що, на жаль, те, що ми маємо в українському православ'ї, і Київська патріархія, і автокефальна православна церква, це уламки РПЦ. Угу. З усіма родовими хворобами РПЦ. І ясно, що це значно краще, ніж РПЦ, але все-таки це те, що має бути перетворено. Тобто українське православ'я, по суті, треба формувати заново і вичищати те, що є, і формувати, ми ж розуміємо, що церква ґрунтується не на церковних інститутах, не на церковній бюрократії, не на єпіскопах і на митрополітах. Церква ґрунтується на святих і на святості. Така церква нам потрібна, і от зараз шлях для такий от потужний поштовх в цьому напрямку нам зараз дали. А от я, будучи совершенно, кажется, дилетантом в області тонкості канонізації, ну, понятно, що був на екскурсіях в Лаврі, в пещерах, і там на уровні каких-то советських анекдотів все це проходило, а потом я просто бував в Лаврі, тому що там мастерські художників, ну, і прекрасне місце, там же кінофак був, кінофакультет. Потом там поменялся другой институт, и все равно эти общежития 18 века. То есть много там такого, что вот любой человек, живущий в Киеве, не может там не бывать в Лавре, потому что, ну, и приезжают же всякие uh-huh. друзья, в том числе из России, всегда в Лавру просятся, да. После восстановления там, правда, Успенского собора, там как-то все стало чуть так, ну, скажем, я думаю, что когда произошла эта реставрация, есть такая разновидность даже вандализма, я вычитал в старой энциклопедии советской, когда... вандалы, понятно, там, которые разрушали Рим, они не ведали, что творят. Вандализм какой-то, бомбардировок не только uh-huh. немецких, там, наших городов, или там союзнички, когда бомбили Германию, тоже все исторические, культурные центры, начиная там от Нюрнберга, заканчивая Дрезденом. Yeah. Это такой вандализм сознательный. А вот третья разновидность такая более тонкая, когда что-то реставрируется, восстанавливается без учета духа времени. Да? И вот нечто возникает такое, как... Ну, до речі, Бродський про це писав, що у Корбюзьє то общее с Люфтваффе, что оба потрудилися души над изменением облика Европы. Тобто він, Корбюзьє і Люфтваффе, вважав, що це явище одного порядку. Ну, насправді, поза сумнівом, тут він, скажімо, робив такий радянський кивок, тому що насправді над зміненням обліку Європи більше потрудилася англо-американська авіація і радянська артилерія. Угу. Але Корбюзьє, да, можна порівняти, і, скажімо, де нащадків Корбюзьє можна порівняти з цією англо-американською авіацією. Да. Ну, тут ми говоримо зараз навіть не об
архитектурных каких-то вот таких, даже не спорах о тонкостях, да, а о том, что все-таки лавра и вот святые, которые там, ну, вот в пещерах где-то существуют, там, условно говоря, да, предполагают какую-то там чуть ли не тысячелетнюю дистанцию. Вот вопрос, ну, к тебе, как человек, который понимает, о чем говорить всегда, насколько сегодня реально канонизировать кого-то в святые из, ну, нынешних, может быть, героев Украины, о которых так мало, к сожалению, в студии мы говорим, потому что они как-то погибают, эти герои, там, на фронте. И вот об этом пока все, что известно, там какие-то фамилии. Ну, це абсолютно реально. І в світі, до речі, акти мучеництва за віру і приклади великої святості ми маємо щороку. В різних християнських конфесіях, деномінаціях, але це часто по-справжньому великі люди, і такий процес відбувається, канонізація. В тому числі і новітніх діячів. В Україні ми маємо багато героїв. Це герої поки що національно-визвольної війни. Це, скажімо, не герої війни за віру. Можливо, ці люди іще, скажімо, не перебувають в тій мірі святості, про які потрібно говорити. Хоча, можливо, про багатьох ми і не знаємо. Але те, що такого роду люди виникнуть, це 100%. Я абсолютно переконаний, що ми ще побачимо новітніх святих Української церкви. І ми будемо просто в захваті від цих людей, від їхніх подвигів, від величі їхнього духу. От коли згадують, ну, опять же, Росія тут рядом же, да, і таке перекраювання теж історії відбувається, понятно, відказ від всього совєтського, і такий хитрий якийсь кентавр із такого монархічного, імперського і такого квазісовєтського. Понятно, канонізація там сім'ї Ніколая, який був там от расстрелян большевиками, ну, там были свои как бы перегибы, ошибки и прочее. Вот его сделали святым спустя там всего лишь навсего чуть ли меньше 100 лет, да? Вот что-то подобное в новой, может, Афинкефалии? Там у них есть какие-то разделения на там святый, новомученик, якось там вот такие вот. Тобто, да? Там их... Но обязательно, чтобы за веру, да, погиб человек, или как-то вот здесь дело не в гибели даже, а... Не, вот в подвиге, подвижничество же не только, да, ну, там, понятно, монахи, те, которые первые християни, и та, все они пострадали. Та, справа не тільки в загибелі, скажем, але справа в усіх діяннях. І поза сумнівом, все, що ми знаємо про Миколу II, про його сім'ю, говорить про те, що вони ближче все-таки були до протилежного табору, там, скажем, до сатани, ніж до Бога. І, ну, крім всього іншого, розумієте, от, що таке монарх в християнській традиції? Монарх – це, взагалі, монархія, так би мовити, це церковна інституція. Монарх – це миропомазаний. Це, от, як відповідні при посвяченні в єпіскопи чи в митрополіти здійснюється, є окремий для монарха. Він несе відповідальність перед Богом за народ, в якого він монарх. Тобто це певною мірою відповідальність, крім всього іншого, дуже велика. І от людина в часи війни відмовляється від, скажімо, відмовляється від цієї місії, уходить в приватне життя. Тобто це ж він перед цим був 20 років монархом, значною кількістю при абсолютній владі. Це абсолютна монархія. Тобто він ніс абсолютну відповідальність за все, що відбувалося з його народом, з його підданими. Там ж вони не громадяни, вони піддані. Це громадяни, скажімо, це ми існуємо в республіці, ми громадяни, і ми несемо відповідальність за свою республіку точно так само, як і кожний чиновник, точно так само, як і президент. В цьому суть громадянства. Ми маємо права, отже, ми маємо і відповідальність за те, що тут відбувається, кожен із нас. То піддані, за все відповідальність несе монарх. І от монарх доводить країну до революції, до кризи. І в найтяжчий для країни момент ліняє. І це взагалі-то найбільша підлість, на мій погляд. Тобто, коли їх розстрілювали, його вже розстрілювали не як монарх, а як приватну особу. Але приватних осіб в цю революцію загинули мільйони людей. Так чому цього? За що? Та людина, яка найменш гідна була із тих, хто загинув в цій революції, ця сім'я, яка найменш гідна була із усіх.
І вона найменш гідна була саме з точки зору християнських трактовок. Та й з точки зору, якщо ми станемо на точку зору інтересів російської монархії, це найменш гідний представник цієї російської монархії. Себто вся ця канонізація, вона стала можливою тільки завдяки тому, що москалі взагалі не заморочуються ніякою об'єктивною реальністю. Вони просто призначають. Якщо вони призначають героями неіснуючих персонажів, то чому би не призначати якимись там мучениками чи святими персонажів? Ну, зрештою, людей, яких Олександр Невський є святим благовірним князем. Тобто, і ми беремо і читаємо в діяннях, просто в діяннях, ми беремо брошуру їхньої церкви, де зібрано все, що нам відомо про Олександра Невського, і читаємо в цій брошурі, в цьому житті цього святого, що вся його діяльність полягала в вірному служінні окупантам, то татарам. Що ця людина, яка знищила власного брата, який наважився повстати проти окупантів, що це татарська підстилка, і от він у них святий і благовірний. А в чому взагалі? От... Ну, а побоїч Льдовий, там ж таки, у шоколадці, я пам'ятаю, там ж він воював где-то і успішно. Ну, він воював, по-перше, в інтересах татарів, а по-друге, це абсолютно якісь легендарні всі події. Тобто... Да, доказує, що... Ну, я не промахнувся, кстати, да? Он же участвував в Льдовому побоїчі, да? Или це фільм какой-то у мене в голові так склеївся? Ну, він участвував в фільмі, да. Він був учасником фільму «Олександр Невський». Ну, найменш вдалий фільм... Эйзенштейна. Дмитро, то есть я понял, что все-таки то, что называется возрождение украинской церкви автокефальной, угу. может начаться даже из вот этих вот, ну, великомученики или святые, или какая-то канонизация героев нынешних, которые пока еще нам неизвестны. И это совершенно, ну, там, современная версия даже вот строительства какой-то церкви. Да. Вопрос другой. Насколько в таком европейском секулярном обществе, хотя я знаю, ты вот человек, который там не очень так на Европу засматривается, когда речь идет о каких-то политических, может быть, там, ну, не знаю, союзах или движениях, но тем не менее, насколько это с точки зрения современной вот истории Европы, ну, не анахронизм, не выглядит как какая-то реакция консервативная, как какая-то консервативная революция, или как вот что это такое для современной жизни вообще, вот, ну, Украины в составе все-таки, в семье, пусть европейских народов, так будет красиво. Я думаю, що з Європою станеться те саме, що з нею трапляється завжди. Що з якихось окраїн Європи далеких приходять люди, які її черговий раз рятують. Так свого часу вікінги прийшли і створили багато європейських монархій і дали той поштовх, який дозволив цій от Європі, скажімо, вижити перед мусульманською навалою. І ну, вікінги, до того франки, так само це окраїна. Що таке Ахен? Це ж все, що за межами Лімісу, за межами Римської імперії. Це справді дикі народи були. Коли ірландський чернець в 5 столітті, який-небудь там Беда Достопочтенний, прибуває до франків, він там не може знайти і кількох людей, які вміють читати, не ворушучи причому губами. Тобто це по-справжньому варварство. Оці от варвари приходять і, власне кажучи, франкська Європа – це новітня Римська імперія, це нова Європа. А потім приходять вікінги, потім іще хтось, потім це от будується германська Європа, але германці довгий час для, власне кажучи, європейців, для греків, для римлян – це вособлення варварства. Але ми зараз маємо германську Європу, по суті справи. Себто я думаю, що українці будуть саме от тими варягами, тими франками, новітніми, які зможуть черговий раз врятувати Європу, як би ми до неї не ставилися, все-таки це найкраще, що є в світі, це Європа з її культурою, її традицією, її історією, кольором її шкіри. І себто, це от не найкраще божественне творіння, його потрібно весь час рятувати. І як багато найкращих речей, вони дуже нетривкі. От найкращі речі в світі, вони швидко псуються. Найкраща їжа – це те, що псується вже буквально через пару годин після приготування.
і найкрасивіші жінки швидше в'януть. Так само і з Європою відбувається. Тобто це те, що потрібно весь час підтримувати, весь час обороняти, весь час захищати. Ну, цього разу я сподіваюся, що це будемо ми. Так хочеться от передихнути і вспомнити все-таки отривочні, немногі впечатлення, в отличие от вас, Дмитрий, да, зв'язані з Європою, но сейчас все-таки возвращаюсь к тому, чем защищать. Вот когда наблюдаешь за, ну, это тоже информация такая открытая, доступная, за учениями, которые проходят на территории Украины, и последняя вот эта авария с Су, где погиб и наш летчик, и американский, то возникает вопрос, все же отчисления на армию, бюджет армейский, он там, видимо, недостаточный, и главное, обновление вот этого парка машин. Там можно представить себе, что Россия строит какого-то уже пятого поколения там истребителей, об этом сейчас надо искать специальную информацию, может быть. Понятно, что все-таки не стоит на месте такой авиапром в развитых странах, ну, начиная с Америки, да, там, хотя и в Израиле что-то делают, и во Франции, там, ну, есть страны, да, которые занимаются авиастроением, кроме, конечно, пассажирских тоже. Швеция, между прочим. Да, да. Ну, то есть, я думаю, что есть что сейчас вспомнить, но вопрос, как возможно Украине вот такое перевооружение, чтобы не было аварий, сейчас же все пишут, что, скорее всего, это от того, что самолет-то был старый, а что-то надо было делать, наверное, может быть, купить новый какой-то. Вот здесь вы видите какой-то выход для современных видов вооружения? Или, может быть, я даже себе такая крамольная мысль, такого вида вооружения Украине не очень-то и нужны, если там мы станем в НАТО и прочее, прочее. Ну, поза сумнівом, Україні потрібна авіація бойова. І поза сумнівом, все потрібно вкладати гроші. Значні. Та, треба збільшувати. Це потрібно збільшувати і бюджет, потрібно очищати від корупції воєнне відомство, потрібно вкладати туди зусилля і душу нації в це діло, щоб розвивалося. І для нас є завжди ж приклад Ізраїля. Що Ізраїль з населенням 5 мільйонів мешканців, країна, яка, в принципі, зусиллями власного військово-промислового комплексу забезпечує всі свої потреби, починаючи від пістолетного набою і закінчуючи до атомної бомби. Авіація є у них, да? Тобто своя? Да, у них є своя авіація, дуже непогана і дуже кваліфікована. Тобто самі строять самоліти, да? Залітання? Так, так, так. Кфір. У них все є. Це їхня доктрина, що в разі загальної блокади Ізраїль повинен повністю забезпечити себе всією воєнною технікою, всіма видами озброєнь. Вони користуються американськими літаками так само, але у них є свій дуже гарний літак. І, розумієте, сучасна ж авіація бойова, там від того, як ця штука літає і як вона там робить бочку, уже менше залежить, ніж раніше. Це все-таки переважно електроніка. Як він стріляє і як він ловить загрози, як він швидко визначає цілі. Тобто те, що там всередині цього літака, значно важливіше, ніж його здатності, ну, якісь там робити фігури вищого пілотажу. Хоча це теж важливо, мабуть, але в меншій мірі, ніж раніше. Ну, це вперше возникло ж во времена В'єтнамської війни, коли ще совєтські аси літали навіть не над Кореєю, а в В'єтнамі. І у американців вже були ракети вот эти дальнього наведення, а наші ще, ну, тоді совєтські льотчики великолепно були якраз на віражах во время пілотажа вищого, і там був такий підсчет, сложний доволі. Ну, тобто, це теж необхідно, звісно. Там, тем не менее, кто нас вооружит-то вот этими самолетами, если мы сами не построим? Я говорю об Украине. Ну, я вам скажу, чтобы створити власну, скажем, власний літак, мабуть, ми зараз цього не потягнемо. Ну, хоча Ізраїль вже потягнув. Ну, але треба користуватися, значить, треба закупити. Це все те, що нам потрібно. В це потрібно вкладатися. Ясно, що жодна армія сьогодні без бойової авіації не зможе обходитися. Дмитрий, ну і от ще, звісно, ця тема, ми її постійно продовжуємо в розмовах от з вами, але вона как бы так доноситься до нас от тільки цими якими-то, ну, сводками, по суті говоря, з лінії розміщення, з фронтової лінії, о погибших і ранених, в общем-то, українцях, гражданах, воєнослужащих з цієї сторони. Но с той стороны тоже какие-то граждане Украины гибнут, и вопрос, кто они, так до конца непонятен. То ли это коллаборанты, то ли это мирные граждане, то ли это вообще идущие куда-то. Хотя, может, это и ополченцы, как их называют. То есть вот
этот вопрос продолжающейся так называемой гибридной или локальной войны, да, насколько он сегодня остро стоит и для Европы, ну и, наверное, для мира, вот война в Украине. Как-то взгляд из Украины мы можем тут на этот счет поговорить, но вот твое представление о том, как это видится сейчас там из, не знаю, Совета Безопасности ООН, где выступал все-таки, ну не на Совете Безопасности, выступал на Ассамблее генеральный наш президент, да, из каких-то точек еще или там локаций, где встречаются, скажем так, первые лица, европейские держав, в конце концов, где даже и Путин с кем-то встречается тоже, вот оттуда как-то видение этого. И перспектива развития этого, по сути, конфликта. Знаете, еще в світі це часто сприймається гостріше, ніж нами. Угу. Ми бачимо, що, попри те, що це справді локальний конфлікт, тим не менше Європа йде на самообмеження, вводячи санкції антиросійські. Це ж ясно, що це не зовсім вигідно часто Європі. Власне кажучи, це взагалі невигідні обмеження, що Росія – значний ринок, а причому ринок дурний, на якому завжди краще працювати. Мають там 150 чи 200 мільярдів доларів з експорту енергоносіїв. Москалі і більшу частину цих грошей, ну, частину вони просто виводять в європейські, в американські банки, а на частину закупають предмети розкоші і все, що це, ну, і все це необхідно, чого вони не виробляють самі. І будь-які санкції в цьому смислі не дуже зручні Європі, тим не менше вона йде на ці санкції, тим не менше ми бачимо, що Америка посилює ці санкції, обіцяє їх посилювати ледь не щомісяця. Тобто вони сприймаються достатньо гостро, щоб там хто не казав. Не дивлячись на внутрішні конфлікти, які в зв'язку з цим, не дивлячись на роботу московської агентури, вони це сприймають все серйозно. Тобто нам потрібно підтягуватися до рівня серйозності цього сприйняття. Угу. Тобто нам потрібно так само доганяти по санкціям і, скажімо, ставитися до цього. Суспільство має ставитися серйозніше. Ну, посіє цей епізод. Це серйозна штука була з точки зору того, що Росію там не відновили, и чуть ли там не Украина вызвалась выплачивать какой-то там взнос России. Вот. Так, так, це так само серйозна річ. То есть это высвечивает отношения в Европе к России Європі, и конфликту? Справа в тому, що в Європі формальності мають дуже велике значення. Формальності і процедури. Це ми тут звикли нехтувати формальностями і процедурами, думати, не що формально так, але як воно насправді. Якщо процедура така, то, власне кажучи, всі наші зусилля на те, щоб нею знехтувати чи її обійти. Західний світ значною мірою тримається на формальностях і процедурах. І коли ми бачимо, що Росія не відновлена в тих чи інших європейських структурах, те, що і там чи інше закриті якісь процедурні ходи, то це треба сприймати серйозно. Так, да, це реальність. Це так, як воно є. І щоб там, тобто, треба орієнтуватися не на думку експертів, у нас же ж мільйон експертів і всі, а на факти. Процедури, інститути – це факти. І вони зараз нам говорять про те, що світ серйозно сприймає цю московську агресію. Серйозніше, ніж сприймаємо її ми, тому що у нас, тому що у нас немає реальних санкцій проти промосковського бізнесу. В Україні у нас немає реальної боротьби з агентурою ворога в Україні. У нас не приймається відповідне законодавство, яке б дозволило на легальних основах українським спецслужбам, правоохоронним органам душити промосковські впливи і промосковських діячів тут в Україні просто за фактом їхньої промосковськості. Тобто у нас багато чого немає в цьому смислі. А Європа потрошку запізненням і Сполучені Штати, але все-таки напрацьовує ці механізми. Ну, ідея миротворця, серйозна ідея, на взагалі? Наскільки це нам поможе, чи це єдиний наш шанс закінчити цей конфлікт, цю війну? Ідея миротворців – ні. Це, на мій погляд, просто дипломатичні зусилля. Угу. І ми розуміємо, що миротворці будуть тільки в тому вигляді, на який погодиться Російська Федерація. Тобто, як вводяться миротворці? Вони вводяться за згодою всіх сторін конфлікту. Нам не потрібні ті миротворці, які будуть зручні Російській Федерації взагалі.
Крім всього іншого, ми бачимо досвід застосування миротворців в різноманітних конфліктах. Ні до чого доброго це не призводить. Тобто нам потрібно повернення окупованих територій, а не замороження існуючої ситуації в безкінечність. Ясно, що ми зараз не можемо здійснити генерального наступу, тому що це збільшить інтенсивність конфлікту. Ми прямо скажемо, що наші Збройні Сили зараз не готові до війни одразу на 2-3 фронтах, які нам доведеться вести. Наприклад, там Донецький фронт, Кримський фронт і фронт де-небудь там в районі Харкова або в районі Чернігова. Тобто одночасно тримати такі фронти чи діяти, оперувати на таких фронтах, я думаю, що наші Збройні Сили на сьогоднішній день ще не здатні. Тому нам потрібно тримати конфлікт в тій стадії, в якій він зараз є, для того, щоб мати можливість в разі виникнення кризи всередині Російської Федерації скористатися цією кризою. Як ми з вами раніше казали, ці кризи періодично виникають в Російській Федерації. Це нестабільна структура. Тобто ця диктатура нестабільна. І у нас є шанс в найближчі роки такої кризи дочекатися. От в той момент, коли вона виникне, нам потрібно мати достатньо відмобілізовані і саме в зоні конфлікту достатньо збройних сил, які одразу зможуть перейти в наступ. Дорога, ну і наостаннє, все ж, ну, як кажуть, наступний електоральний цикл, да, і от від нього ждуть некоторые, що поменяется, значит, власть в Украине, и новые отношения с Россией начнутся, и все как-то очень быстро урегулируется. Вот те, кто эту точку зрения поддерживает, это какие-то определенные каналы там, и так далее, насколько сегодня она, что ли, имеет основание в действительности, насколько она здравая, вот, на ваш взгляд? Ну, це ясно, що це абсолютно хвороблива думка, і ми маємо не допустити будь-якого складу Верховної Ради чи будь-якої персони президента, які будуть зручні Російській Федерації. Тобто нам потрібно, щоб це були незручні структури, які могли би протистояти, а не домовлятися. Взагалі, сама ідея про те, що можна про що-небудь домовлятися з Російською Федерацією до тих пір, поки їхні солдати на нашій території, це порочна думка. Тобто домовлятися з ними можна тоді, коли наші відділи наших Збройних Сил будуть в Підмосков'ї. Тоді, можливо, треба сідати за стіл переговорів з яким-небудь альтернативним московським урядом чи сибірським урядом, але не до цього часу. Ясно, що багато телеканалів і засобів масової інформації в Україні працюють на ведуть капітулянську пропаганду пораженческу. Ті телеканали мають бути знищені. На жаль, вони поки що не тільки не знищені, але й в більшості. І українське суспільство має мобілізуватися для того, щоб все-таки їх знищити. Ми бачимо, що певні кроки можливі. Було ж рішення Верховної Ради по NewsOne, по 112 каналу. Поки що воно ще не має належних результатів. Але тоді, коли президент на хвилину займає конструктивну позицію, виявляється, що суспільство готове його підтримати. Тобто трошечки більш конструктивна позиція президента, відповідно СБУ, правоохоронної системи щодо ворогів держави, і я думаю, що суспільство змогло би вирішити цю проблему. А от заявлення Яроша по поводу того, що, ну, как бы его по-разному трактують, не допустим вообще в парламенты никуда вот людей, которые там придерживаются таких взглядов, ну, скажем, антиукраинских или там пророссийских. Это было связано, в первую очередь, с его, как сейчас говорят, таким пиаром. Ну, не знаю, идет ли он, кстати, в президенты, там, он один из 40 кандидатов. Это было связано с выведением какой-то части вот, добровольческой армии, там, я так понимаю, что он имеет какое-то еще влияние на это. Или с чем-то еще, и сигнализирует как раз о вот этом настроении в обществе, которое такое у нас. Ну, можливо, Ярос сподівається на те, що коли українське суспільство справді відчує небезпеку збільшення кількості сепаратистів в Верховній Раді,
то воно зможе змобілізуватися. Мушу вам сказати, що певні ознаки такої мобілізації є. Зверніть увагу, от у нас є цілий ряд націоналістичних організацій. Вони доволі активні. І кількість збільшується націоналістичних організацій. Тим не менше, зараз існує консенсус між цими націоналістичними організаціями в плані найбільш важливих речей. Перше, стосовно того, що недопустимо обливати один одного брудом. Це вперше в історії України. Раніше будь-який розкол, наприклад, чи будь-яка конкуренція між націоналістичними організаціями призводила до занадто гострої полеміки. Вона призводила до перестрілок і до цілих там, я не знаю, тон бруду. Ну, ОУН Мельниківці, ОУН Бандерівці, те, що відбувалося в часи визвольних змагань, перших визвольних змагань з 17 по 20 рік. Скажімо, це була дуже нечистоплотна атмосфера. Зараз ми з вами спостерігаємо зі здивуванням перший раз в історії України, що немає публічного поборювання між націоналістичними організаціями. Ми бачимо, як націоналістичні організації допомагають один одному в якихось пожежних питаннях. Треба витягнути когось із тюрми, не допустити арешту, не допустити судового засудження. Тут всі збираються і діють разом. Ну, принаймні, більшість цих організацій. І намітилися шляхи до якогось об'єднання в плані якоїсь спільної дії, коли це потрібно, в принципових питаннях. Наприклад, в тому, щоб не допустити реваншу вати на вулицю. Що ми розуміємо, що да, ясно, що Верховна Рада певною мірою промосковська, влада так собі, але принаймні вулицю маємо контролювати ми. Що добре, нехай їхня влада буде вдень, але наша влада має бути вночі тоді. І мені щось здається, що українське суспільство зможе на цьому наполягти. Що сьогодні кондиції українського націоналізму значно краще, ніж були навіть 4 роки тому. А з вождями як? Хто? От єдиний вождь якийсь? Тільки йому казалося йти в президенти, да? На кого сейчас вообще рассчитывать приходится, вот, объединенным правом, если можно так выразиться? Ну, пастухи ж потрібні вівцям, правильно, а вовкам пастухи не потрібні. То есть не называем пока фигур и лидеров, да, и они как-то там между собой... Не, я думаю, що зараз єдиний вождь якийсь і не потрібен. Нам не потрібна одна націоналістична організація, нам потрібно 10 тисяч націоналістичних організацій. І треба, щоб об'єднувалися вони не вождями, а кожного вождя легко або вбити, або купити, як ми знаємо, а спільними поняттями і якоюсь стратегічною метою. До цього йде. Дякую, Дмитро Грачинський. И мы продолжаем разъясняться на круглых ТВ. Прощаемся, надеюсь, ненадолго с нашим гостем.